Кожному гарантоване право захищати своє життя і здоров'я. А на заняттях з самооборони можна на практиці відшліфувати навички, які рятують життя. Нині у наш буремний час це як ніколи актуально. На підсумковому етапі такого навчання побували наші колеги та дізналися, що потрібно знати та вміти, щоб не боятися ходити наодинці темними вечірніми вулицями. Більше 100 учасників вже пройшли 10-денний курс по самообороні. Це гарна можливість поєднати вміння захистити себе та підтримувати належний фізичний стан. Адже двогодинне заняття з загальнорозвиваючими вправами та прийомами рукопашного бою тренує тіло і додає впевненості в своїх можливостях. Чи почуваєтесь тепер впевненіше на вулицях, особливо темних? Звичайно, вже йду, знаю, як правильно скласти кулак, і вже хочеться йти, не дивлячись на те, що там може чекати небезпека. Основне якісь правила, які винесли з цих курсів? Основне правило – бігти. Потрібно в першу чергу бігти, якщо вже не вдається втекти, тоді потрібно застосовувати прийоми, але ти ніколи не знаєш, кого ти можеш зустріти, тому краще бігти. Коли уникнути конфлікту не вдається, потрібно бути готовим дати відсіч керівнику. Які прийоми найбільш запам'яталися? Найбільш запам'яталися – це як перехід робити через себе, виходити з удушаючого, ну і як захищатись від ножа. Можна продемонструвати? Ну, наприклад, уявімо, що це ніж, так? Я от буду ну, ось так. Здаюсь. Тренують учасників курсу самооборони досвідчені тренери Юрій Семчук та Роман Ковальчук. Декілька порад людям, які потрапили в біду. Так. Ну, перш за все, я вважаю, що варто в даному випадку якби тримати дистанцію насамперед. Тобто, якщо ми безпосередньо маємо людину або це декілька людей, то дистанція це одне із того, до чого варто дотримуватися, оскільки якщо занадто близько підійти, то просто ми не зможемо максимально ефективно оцінити свої сили. А от другий етапом це варто було б оцінити свої сили, подивитися відповідно то, хто якби проти вас стоїть. Бачите, його голова. І за ногу він цепляється. Скажіть, будь ласка, що можете сказати про учнів? Бачу, переважна більшість все ж таки дівчат. Так, у нас всі курси, от шостий вже випуск, але переважна більшість дівчат, тому що дівчата, можливо, фізично мало захищені, почувають себе менш в безпеці, як хлопці. І ми опитуємо дівчат, чому ви приходите на курси, вони кажуть, що в темну пору часу, проходячи через якісь подвір'я, будинок, парк, дівчатам лячно. Але після цих курсів вони мають таки більше впевненість, як фізично, так і психологічно. Майданчиком для тренувань став спортивний клуб козацького бойового мистецтва «Герць». Проводили їх тренери із Луцького міського молодіжного центру. Серед організаторів також комунальний заклад «Спорт для всіх» та департамент молоді та спорту Луцької міської ради. Зі спорт, інвентарем та супутніми витратами допоміг фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». У нас не було можливості під час війни закупити це. Але завдяки фонду «Ігоря Палиці тільки разом» ми знайшли змогу придбати ці матеріали для того, щоб відпрацьовувати цю ударну техніку. Також навіть вручення сертифікатів – це теж витрати. Вручення подарункової сувенірної продукції – теж дуже важливо для дівчат. По закінченню курсів всі учасники отримують сертифікати та приємні подарунки. Проект по опануванню навичкам самооборони фонд «Ігоря Палиці тільки разом» спільно з Луцьким міським молодіжним центром розпочали ще рік тому, адже розуміємо, як важливо підтримувати і спортивну форму, і загалом розуміти, як можна себе захистити. Це потрібно не лише у військовий час, але й у мирний час. Надзвичайно багато у нас дівчат, жінок приходять на ці курси. Щиро сподіваємося, що ці навички не знадобляться кожному учаснику, але краще бути підготовленим тоді, коли це буде потрібно, аніж шкодувати про те, що чогось не навчився. Юрій Куцик, Неля Прокупчук для новин на часі.